Добрий день, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини і я Марія Савицька. Пленарне засідання чергової восьмої сесії сьомого скликання Миколаївської обласної ради відмінено. Спочатку роботи депутатів перенесли на 2 години з 10 на 12, але обговорення питань так і не почалось. Офіційна причина – технічні негаразди. Неофіційно кажуть про те, що під час цієї сесії мали замінити голову обласної ради. Сайт «Приступності НІЦ» з посиланням на власні джерела в облдержадміністрації повідомляє, що переговори між керівником області Олексієм Савченком та Вікторією Москаленко стосовно добровільного складання нею повноважень тривали до пізньої ночі. Але Вікторія Вікторівна відмовилась писати заяву. Коли депутати збиратимуться наступного разу, їм повідомлять додатково. Зараз наші кореспонденти готують матеріал для ефіру, тож подробиці у вечірньому випуску ТНМ. Цього року Миколаївщина додатково отримає близько 53 мільйонів гривень з державного бюджету. Згідно з постановою Кабінету міністрів, від 22 вересня Миколаївська область одержить майже 53 мільйони гривень дотацій місцевим бюджетам. Такий трансфер спрямований на поліпшення фінансового стану області. Частина вказаної суми в розмірі близько 3 мільйонів буде відведена для забезпечення виплати заробітної плати працівникам медичних закладів обласного підпорядкування. Ну, а зараз до інших подій. Як повернути Миколаєву славу міста корабелів і військово-морської слави? Про це йшлося під час круглого столу за участі ветеранів, науковців та небайдужої молоді. Ветерани війни та праці, представники військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського говорили про повернення Миколаєві минулої слави. Конференція буде цікавою, тому що дійсно буде розказано о історії нашого города Николаева, города корабелов, города судостроителей, потому что в последнее время это, конечно, нам грустно говорить о том, что мы город корабелов. Сигнальники клубу юных моряков подтвердили, что морские традиции живы. Мы неравнодушные гости и не отдыхать приехали, а работать, потому что мы болеем за флот, мы патриоты флота, хотим, чтобы у страны был могучий флот, мы помним, каким он был, и хотим, чтобы он возродился. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Повернувся з війни і тут до груди приставляють зброю. Військовослужбовця на власному городі трохи не застрелили заїжджі мисливці, які із заряженими рушницями та на підпитку блукали селом в пошуках дичини. Інцидент стався у селі Новопетрівка Новоодеського району. Дмитро Фасій порсався на городі, коли почув постріл. За півгодини на город військовослужбовця вийшов чоловік з рушницею, а попід городом були ще троє мисливців. Дмитро зробив чужинцям зауваження, що не можна полювати поблизу приватних будинків. Та ті почали погрожувати і лізти битися. Чоловік покликав рідних та зателефонував на пульт 102. Мисливці увімкнули задню та намагалися втекти. Когда говорю, я один, вы здесь как бы герои начинаете. А говорю, сейчас, когда начинаю звонить, ну как бы своих звать, вот вы, говорю, начинаете разворачиваться, уходить. Я говорю, тем более у вас на поясе висел у них фазан или что-то завернутое, ну или курица, или петух, я не знаю, застреленное. Я говорю, вы здесь охотитесь, ну хотя здесь нету как бы охоты, запрещено охотиться и вообще ходить с ружьями расчехленными, тем более снаряженными к выстрелам. Перечуваючи скандал, пояки поспішили до мисливського господарства, начебто там розбиратися. Та людей, які вже на той час вчетверте викликали наряд поліції, ця ідея не задовольнила. Де сталася пригода, там ми будемо розбиратися. Горе-мисливці пригрозили – не підходьте до нас, в нас рушниці заряджені. Ми говоримо, так розрядіть оружие, ви ж ну, как бы, з людьми, ми ж без оружия вийшли, просто так вийшли, без нічого. Вони говорять, ні, не будемо розряджати. Ну, два, звісно, чоловіка із них розрядили оружие. От переламали їх, двоє відмовились. Дмитро підійшов до одного, наполягаючи, щоб розрядили зброю. Замість цього мисливець наставив рушницю на військовослужбовця. Я ж к нему підходжу, говорю, ти що, говорю, нормально чи ні? Говорю, розряджай ружьё. Він приподняв потім надо мною оружие і делает вистріл. Я йому говорю, ти що, мене, говорю, хочеш ружьём тут напугати чи що? Він все одно відходить назад, наставляє мені ружьё в грудь і починає досилати патрон в патронник. Я говорю, не підходи, бо буду стріляти. Горе-вбивця і ще один мисливець втекли, кинувши своїх товаришів чекати поліцію разом з місцевими. Та пізніше один повернувся з єгером мисливського господарства. Єгер намагався виправдатись, буцімто мисливці йшли на річку полювати на качок.
Игорь был в нетрезвом состоянии, от него водкой, и он несерьезно себя вел, на крыло стал, яблоко-то грызет, усмехается. Он потом начал пугать, что если хотите, то я там скажу, вас повяжут и увезут, что вас никто не найдет, типа. Так как-то расхлябано, вот это все. И за милицию говорил, что я там сейчас позвоню, сейчас все приедут и все, и вас не будет. Поліція приїхала тільки за 3 години, коли вже всі розійшлися. Правоохоронці покрутилися та й поїхали собі. Пообіцяли скласти протокол за статтями «умисне вбивство» та «погроза вбивства». Та як виявилося пізніше, ніхто жодного протоколу не склав. Люди написали заяву на співробітників за їх халатність у такому важливому питанні. Работав сын, да, в огороде там. Бегают и он, маленькие дети. Она там в кустах что-то может там задвигаться. Он подумал, что там какая-то живность. И сделать выстрел необдуманный. Если он над головой стрелял, что человек стоит впереди, а это вообще беспредел. Он мог выстрелить, дитя застрелить или либо кого, кто бы там был. Зараз колесо правосуддя закрутилося, та чим завершиться ця історія, залишається тільки гадати. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Будемо сподіватись на відповідні дії правоохоронних органів. В Миколаївській обласній бібліотеці імені Віктора Лягіна відбувся обласний круглий стіл. Темою зустрічі стало дитяче читання. Яким воно є в сучасному інформаційному просторі, яким може бути надалі, обговорювали освітяни, представники влади, громадськості та працівники бібліотек міста. Зустріч організовано спільно з Миколаївським обласним інститутом після дипломної педагогічної освіти. Тема складна, але звучить актуально. Найвища технологія 21-го століття – дитина, яка читає. На наш погляд, дуже важливе питання на сьогоднішній день – це саме проблеми організації і читання дітей, підлітків і дітей. Якщо діти читають, то, звичайно, вони виростуть розумні і цікаві люди. Соціальне значення читання безмежне, але особистість сучасного юного читача складна і вимагає від бібліотеки та насамперед книги бути актуальною. Відкликатися на духовні та соціальні потреби, які в нового покоління різняться від попереднього, першочергова необхідність. Тому ефективна взаємодія бібліотеки, школи та родини – одне з ключових питань зустрічі. Для держави читання є основа грамотності, а не грамотні країни приречені. Для освіти навчання – читання є основою навчання, а для бібліотеки читання – це основа буття. Ці основні позиції і покладені в основу обласного круглого столу. Обмін думками, обговорення проблем шкільних бібліотек та можливі шляхи їх вирішення – в кожного з присутніх було власне бачення. Але в одному всі погодились – читання не може мати наказового способу. Сьогоднішня піднята проблематика того, як все ж таки привчити дитину з маличку до читання. І це дуже є велика проблема. Це проблема не дітей, це проблема дорослих, це проблеми культури, це проблеми грамотності, це проблеми соціуму взагалі. До обговорення долучилися миколаївські письменники – Людмила Чижова, Віра Марущак, Ангеліна Крихелі, Інеса Зав'ялова, Степан Чигінцев. Як зазначив останній, сучасне покоління дітей – це діти-ретранслятори, ті, що власними думками вибудовують своє майбутнє. Тому і література для них має бути особливою, але перш за все позитивною і глибокою. Для наочності він показав присутнім та подарував бібліотеці примірник полтавського художнього видання терапевтичних казок. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській муніципальній виставковій залі відвідувачам представлена експозиція з фотографій заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України Андрія Холоменюка, війська Русі України на захисті Батьківщини та Європи. Як зберегти мир? Цим питанням переймаються люди вже не одне століття. Мир – це найдорожче. Особливо розумієш це, коли сам зіткаєшся з війною. Саме про захист миру і розповідають роботи Андрія Холоменюка. Відкрив експозицію заслужений артист України Іван Носик патріотичним гімном. Начальник управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації Михайло Димитров підкреслив важливість збереження миру в нашій державі. Цінувати і зберегти ми зобов'язані кожен із нас.
Крім пересічних городян, на відкриття експозиції Андрія Холомінюка були запрошені військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, а також курсанти навчального центру військово-морських сил України. На жаль, з автором цих картин ми не змогли поспілкуватися, адже зараз він знаходиться у Японії. Але він залишив нам свої полотна, які варті вашої уваги. 37 фотокопій художника Андрія Холоменюка, які представлені в експозиції, розповідають про воєнні дії та захист миру в різні епохи. Велике місце у його творчості займає військово-історична тема – баталістика, твори на релігійну тематику. Також він активно працює у напрямку сучасного живопису з використанням нових технік та технологій. Безпосередня з творчістю заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України Андрія Холомінюка, миколаївці можуть ознайомитися до 4 листопада. Аніта Рашевська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це вся інформація про розвиток подій о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся з нами. На все добре.